на одному з полігонів у районі проведення операції об'єднаних сил у рамках занять з бойової підготовки тренувалися мінометні розрахунки 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Особовий склад бригади перебуває в районі відведення, але її розрахунки мають бути завжди напоготові, аби дати адекватну відповідь на будь-які провокації з боку агресора. Під час практичних навчань військові відпрацювали такі нормативи, як приведення міномета в бойове положення, орієнтування і наведення на ціль, виставлення та збирання гарматного коліматора та приведення міномета в похідне положення. Мінометні розрахунки тренувалися вести вогонь штатними мінами калібру 120 мм різних типів.